Дивіться, у випуску вже 137 загиблих, збитки щонайменше 15 мільярдів доларів. Бейрут оговтується після руйнівного вибуху. У Херсоні через ковід закрили на карантин лікарню. Зросла кількість хворих на Рівненщині. Хроніки пандемії в Україні. Відносне затишчя на фронті від ранку без ворожих провокацій. Про ситуацію на передовій дивіться у прямому включенні. Повернути вкрадене, як Україна розшукує і повертає додому витвори мистецтва, які вивезли нацисти під час Другої світової. Восьма 45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Зросла кількість жертв вибуху в Бейруті. 137 загиблих, поранених майже 5 тисяч. Серед жертв є іноземці. Зокрема, за даними ЗМІ, загинула громадянка Греції. Двоє її співвітчизників поранені. Бейрут оговтується після трагедії, підраховує збитки, розбирає завали та з'ясовує причини. Оксана Глотоцька докладніше. У Бейруті розбирають завали, оговтуються від шоку та підраховують збитки. Їх, за оновленими даними, завдано не менше, ніж на 15 мільярдів доларів. Моральні втрати так легко не обчислити. Втім, люди намагаються повертатися до звичних справ. Навіть молодята, які за день стали знаменитостями. Через весільне відео, що облетіло світ. Наречена позувала фотографам, але потужна вибухова хвиля просто знесла її з ніг. Одного дня наречені вже позували на тлі руїн споруди, де гуляли весілля. Той день вони точно не забудуть. Останні два тижні я тільки й готувалася до цього дня. Була така щаслива, як і всі дівчата, коли одружуються. На мені була біла сукня, я виглядала як принцеса. І раптом вибух. Неможливо описати, що я відчувала. Це був суцільний жах. Це сьогодні я вже можу усміхатися. Вчора було не до того. Я думала, що загину. Тим часом триває розслідування подробиць вибуху 3 тонн аміачної селітри, конфіскованої з російського корабля 7 років тому. За попередніми висновками, все сталося через недбальство. Однак опозиція не дуже довіряє. Запропонувала владі попросити міжнародного розслідування. Та відмовилася і пообіцяла провести його власними силами, прозоро та чесно. Ми твердо налаштовані розслідувати та з'ясувати, що сталося, якомога швидше та суворо покарати винних. Країни одна за одною відряджають до Лівану гуманітарну допомогу та бригади рятувальників. Незабаром долучиться й Україна, а поки це вже зробили Німеччина, Британія, Франція, Чехія, Туреччина, Іран та інші. Насамперед потрібно буде сконтактувати з місцевою владою, щоб дізнатися, де ми будемо найкориснішими. А потім одразу вирушимо туди, щоб зайнятися пошуками та порятунком людей, які опинилися під завалами. Для цього ми беремо з собою спеціально натренованих собак і понад 15 тонн обладнання. Висловлюють солідарність із ліванцями і в інший спосіб. Поминальна церемонія за жертвами трагедії відбулася напередодні у Парижі. А сьогодні Еммануель Макрон першим зі світових лідерів прибуде до Лівану з візитом. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV. У Миколаївському порту знайшли 3200 тонн заарештованої аміачної селітри. Більше, ніж в порту Бейрута, де стався вибух. Вантаж, який прибув із Казахстану, заарештували 2018-го через простроченість товару. Про це повідомив голова громадської організації «Центр аналітичних досліджень» Андрій Сенченко на своїй сторінці у Фейсбук. За даними активіста, судно пішло, а вантаж із порту так і не прибрали. На картах Google Maps можна побачити, що у районі 12-го причалу зберігають щось схоже на мішки з селітрою. У лютому 2019-го Печерський суд з Києва відмовив у знятті арешту на майно. Факти з'ясовують цю історію. У Херсоні відсьогодні лікарню імені Лучанського закрили на карантин. У закладі виявлено 9 хворих на ковід, серед яких 6 медиків та 3 пацієнти реанімаційного відділення. У всіх інших взяли аналізи. Виписуватимуть із лікарні тільки за результатами негативного ПЛР-тесту. Зросла кількість інфікованих і на Рівненщині. За останню добу захворіли 69 людей. Втім, побороли недугу більше 76 пацієнтів. Репортаж з регіонів далі.
Серед антилідерів останніми днями тримається Харківщина. Міністр Степанов називає ситуацію напруженою і прогнозує зміну епідеміологічного статусу регіону, поки Харківщина у зеленій зоні. Серед причин великої кількості інфікувань епідеміологи називають громадський транспорт, більшість пасажирів там без масок, а також розпал курортного сезону, коли багато українців подорожують. Утім, не лише це так вплинуло на статистику. У цьому лабораторному центрі останніми днями проводять у рази більше ПЛР-тестів. Лише за останню добу понад 1000, тож офіційні цифри просто стали більше відповідати реальності. За цей тиждень було здійснено близько 4000 тестів. Якщо ми візьмемо для порівняння кінець травня, це була 1000 досліджень. Харківські лікарні заповнені. У реанімації розраховані на 12 осіб, минулої доби 10 хворих. Проблеми з місцями і на Прикарпатті. У Калуші всі ліжка заповнені хворими, а розгортати додаткові вже немає де. Тож тут очікують рішення МОЗ про розгортання другої черги лікарень для лікування коронавірусної хвороби. Немає вільних місць і у реанімаціях Івано-Франківська. Загалом внесення Франківська помаранчеву зону, на мою думку, є передчасним і таким, який не відповідає вимогам часу. Тому хотілося б, щоб наші можновладці, особливо київські, все-таки питали думку місцевих органів влади, місцевого самоврядування при прийнятті рішень. Вже 4 садочки закрили на карантин у Львові, 2 садочки на Запоріжжі. Побільшало недужих на Миколаївщині. Марія Малевська, Ірина Тимчишин, Олена Горячева. Факти ICTV. У світі вже майже 19 мільйонів хворих на ковід. США і далі лідирують у сумному рейтингу. Там майже 5 мільйонів недужих. Європа, де хвороба посилюється, поки не планує надто жорстких обмежень. У Польщі готуються до відкриття шкіл. З 1 вересня у Франції планують всіх протестувати. Держави також переглядають свої списки країн, звідки можна пускати іноземців та за яких умов. Так, Швейцарія внесла до переліку карантинних Іспанію та вивела з нього Росію. Попри те, що Іспанія на 9-му місці у світі за кількістю заражень, а Росія на 4-му. Ситуація на фронті контрольована. Від ранку ворожих атак не було. Напередодні російські найманці також активності не проявляли. Був один провокаційний обстріл у районі Шумів. Останні новини з фронту розповість наш кореспондент Костянтин Мельников. Він з нами наживо. Костю, доброго ранку, тобі слово. Настю, вітаю. Ніч на передовій минула доволі спокійно. Ворожих провокацій зафіксовано не було, а ось напередодні противник один раз порушив режим припинення вогню. Зокрема, неподалік населеного пункту Шуми застосував гранатомет. Обстріл був неприцільним та не загрожував життю чи здоров'ю наших військовослужбовців. Тож українські бійці вогонь у відповідь не відкривали. Якщо брати звіт за сектора справи, може таке бути там 4:35 зранку, але поодинокі. От. З ворожої сторони. Від нашої сторони, я ще раз можу від себе сказати, то що я тут на певній ділянці відповідальності. З нашої сторони все повністю ми дотримуємося. Загалом від початку всеосяжного перемир'я спостерігачі ОБСЄ зафіксували вже понад 250 порушень режиму тиші з боку противника. Окрім того, російські військові, які воюють проти українських армійців, використовують цей час для того, щоб укріпити свої позиції. Підтверджується, наші військові чи не по всій лінії розмежування. Також там, де окупанти зазнали найбільших втрат, зараз відбувається заміна особового складу. Зокрема, за 3 місяці ротації 24-ї бригади на передовій. До початку перемир'я було ліквідовано 24 окупанти зі складу ворожих 7-ї окремої мотострілецької бригади. Ось що наші вояки розповідають про моральний стан противника. Прошу послухати. Перемир'я більше потрібно противнику, як нам, адже противник поніс великі втрати. Солдати противника просто викидали зброю за бруствер і втікали з позицій. Що було виявлено, де командир роти, командир частини заганяли солдат назад. Тож наші захисники прогнозують, за найоптимістичнішим сценарієм перемир'я протримається ще до кінця літа. А ось коли противник знову піде у наступ, а політикам не вдасться врегулювати конфлікт політичними методами, наші захисники готові дати противнику гідну відсіч. Ось така ситуація зараз на передовій. Настю. Дякую, Костю. Костянтин Мельников, наш кореспондент із передової.
СБУ затримала колишнього бойовика батальйону «Восток», який вбивав українців біля Донецького аеропорту. Він приховано прибув на підконтрольну Україні територію, повідомляє прес-служба відомства. Ще у 2014 році житель Маріуполя добровільно приєднався до лав так званого батальйону «Восток». Був кулеметником на позиціях бойовиків у районі Донецького аеропорту, а також Авдіївки та Пісків. Через рік виїхав на територію Росії, де переховувався. Слідчі дії тривають. Під час війн, зокрема і тієї, що триває в Україні, окупанти вивозять до себе мистецькі цінності. Понад 70 років тому наші музеї грабували нацисти, тепер росіяни. Те, що вивезли з України під час Другої світової, обраховують сотнями тисяч екземплярів. Із кримських та донбаських музеїв і церков нині також вивозять чимало. Повернути витвори мистецтва дуже складно, але, можливо, європейські країни розгортають цілі компанії, аби повернути свої скарби. У нас же цим займаються одиниці. Чому так? Олена Стах розповість. Ця картина не була вдома в Україні 77 років. Багато десятиліть її місце знаходження було невідомим. 6 років тому вона виникла на аукціоні «Дойл» у Нью-Йорку. 2014-го заступниця музею Ханенків Олена Живкова вирушила до Америки. Тоді ж ми зустрілися з представниками ФБР і заявили, що ми хочемо вступити у судову справу. З того, щоб картина була повернута в Київ, в наш музей. У суді після складних доказів наші музейники довели, що це наша картина. І на початку року вона повернулась до музею Ханенків. Полотно «Блудний син» із повією написано у 18 столітті французьким художником П'єром Гудро. У традиціях 18 століття отак, таким чином, жінка на чоловіка не могла дивитися. Це було вкрай непристойно. Я розумію, що зараз це не виглядає навіть як легка еротика. Можете вдивлятися в руки, але ви теж не здогадаєтесь, от що має відбутися в наступну мить. Чи піддасться цей молодий чоловік спокусі? Чи він, може, зараз відкине її руку зі свого плеча? Тобто Гудро показує людину у ситуації морального вибору. Під час відступу 1943 року нацисти взяли її з собою, завантажили в потяг разом з іншими шедеврами українських музеїв і церков. Пограбоване повезли через Кам'янець-Подільський до Кенігсбергу, а потім до маєтку Вільденсхоф, де згодом сталася пожежа. До недавнього часу вважалося, що вся колекція згоріла в цій пожежі поблизу Кенігсберга, у Вільденхофі. І те, що вдалося повернути картину Пуленбурга, це була чи не перша ластівка, не перша ознака того, що вся колекція там не згоріла. Вкрадені в Україні шедеври почали з'являтись у Лондоні у 50-х роках минулого століття. Ось ця картина Корнеліуса Поленбурга «Аркадський краєвид» написана у 17 столітті. Її знайшли у Нідерландах. Щоб повернути в Україну, довелося заплатити компенсацію власникові. Грошей Міністерство культури не дало, допоміг вітчизняний благодійник. Навіть і зараз у держави, здається, немає розуміння, навіщо докладати зусиль для повернення шедеврів, каже пані Олена. А їх за кордоном досі багато. Нацисти грабували всю Україну. Лише з Харківського музею зникли 70 тисяч експонатів. Оце старі позначки, це інвентарні номери. Стоїть номер, стоїть трикутна печатка. Цю роботу пензля Сергія Васильківського однією з перших повернули до Харкова після того, як картина виринула на аукціоні в Німеччині. Покупець, емігрант з України, сам з'ясував, робота в розшуку, і купивши, безкоштовно передав Україні. Музейники знову ж таки доводили, що картина наша. Тут є така штахеточка характерна, то я на тій архівній фотографії збільшувала її. Це ще його родинний будинок, це власне хата Васильківського. Такі подарунки – рідкість. Зазвичай власники просять десятки, навіть сотні тисяч доларів компенсації. Французький аукціонний дім показав лише фото іншого полотна у хаті авторства Афанасія Сластьона і пропонує її купити. Для нашого музею ціна задорога, тому українці подали картину у розшук Інтерполу. Сподіваються, її арештують і повернуть додому. Борються і за полотно «Посуха» Григорія М'ясоєдова, також вкрадену німцями. Нею володіє музей у Варшаві. Купивши її в 49-му році, тому безкоштовно не віддасть. Можливий бартер. Ми можемо вам віддати, але ми хочемо натомість мати щось своє, те, що з Польщі, бо Польща, вона дуже постраждала під час Другої світової війни. Вони кажуть, що є в Києві, є у Львові, ми згодні, але помінятися. У пошуковому каталозі музею Ханенків 474 картини. Це не все, адже нацисти вивозили і музейні каталоги. Кожного дня моніторю онлайн-сайти різних продажів антикварних.
і розшукую по всіх цвітах ті твори, які час від часу там спливають. Вони переді мною стоять. Там розбуди мене, я скажу, що це наша картина. Щоб повернути українські скарби, фактично проводять спецоперації, щоб у результаті радісно сказати їм «Вітаємо вдома». Олена Астахова, Тетяна Доцяк, Олександр Чесноков, Ігор Тамбієв. Факти ICTV. Німецькі екологи через суд вимагають зупинити будівництво російського газопроводу «Північний потік-2». Вони впевнені, дозвіл на його спорудження видали без достатнього наукового обґрунтування. Нові дослідження свідчать, робота газогону може призвести до витоку метану. Будівництво вимагають стримати, поки ризики не перевірить гірниче відомство. Нагадаю, «Північний потік-2», яким Росія хоче постачати газ Європі в обхід України, майже добудували. На заваді стоять санкції США, які застерігають, цей газогін становить загрозу енергетичній безпеці Європи. Тим часом керівництво Німеччини від планів добудувати «Північний потік-2» відмовлятися не налаштоване. Найпопулярнішим соціальним мережам уривається терпець через пости американського президента Дональда Трампа. Твіттер позбавив Трампа можливості публікувати дописи, а Фейсбук вперше видалив його пост. Причина у тому, що чинний господар Білого Дому регулярно оприлюднює недостовірну інформацію. Останньою краплею стало повідомлення про те, що начебто більшість дітей мають імунітет до коронавірусу. Про це Трамп заявив в інтерв'ю телебаченню, фрагменти якого потрапили до соціальних мереж. Йому лише 9, а він уже вправний перукар і має своїх перших клієнтів. Маленький Жені з Прикарпаття працює як стажер у салоні краси, поки береться за чоловічі стрижки та мріє опанувати і жіночі зачіски. Женя має вади слуху. Коли власник салону почув про особливість хлопчика і його хобі, вирішив допомогти і став його наставником, розповідає Ірина Тимчишин. Цей манекен мав гарне довге волосся, майже 1,5 метри. Кольорове було, бачите, яке. Ну, він зразу заплітав, зачісував їх. Ляльки та перукарські манекени – усі з зачісками та стрижками. Для Євгена це не просто гра. Удома хлопчик робить зачіски всім родичам. Вже стриг мене, маму мою, саму першу з дорослих манекен – це мою рідну сестру Любу. Це лише початок. Нині своє вміння Женя вдосконалює в перукарні. Раз на тиждень він приходить на своє робоче місце. Для Жені у нас є спеціальне застосування. І Женя працює на такому підвищенні. Коли Андрій, власник салону краси в Коломиї, дізнався про незвичне захоплення Євгена, вирішив провести йому екскурсію. Побачив дитячу пристрасть і став його наставником. Бач? Женя, квадрат. Хлопчик особливий не тільки своїм талантом, він погано чує. Основним є це його бажання. Він з 2 років це робить, і, тобто він напористий. Його не треба тягнути, його треба навіть деколи трошки пригальмовувати і перенаправляти. Маленькі ручки Жені швидко втомлюються, тож Андрій не тільки навчає, а й часом допомагає підтримувати перукарський інструмент. Я йому показую, наприклад, я там зараз візьму просто гребінець, покажу, що робити, і він зразу повторяє. Тобто ми якби без теорії, можна сказати, на практиці вчимось. Ну, незвично, щоб мала дитина стрігла. А так то все добре, мені сподобалася стрижка його. Поки серед клієнтів 9-річного Євгена переважно чоловіки. Стрижки він робить безкоштовно. Хлопчик практикується і мріє навчитися робити жіночі зачіски. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. І далі у фактах огляд вітчизняної преси. З 1 серпня в Україні запрацював відкритий ринок газу, а ціна блакитного палива для населення зрівняється з ціною для промисловості. У нових умовах громадяни зможуть самостійно змінювати постачальника. Однак, схоже, на практиці великого сенсу в цьому не буде, коментує фактам незалежний експерт Олександр Хмелевський. Адже більшість таких компаній – дочки облгазів, і їхньою основною функцією є збирання грошей зі споживачів. І на агентських умовах від облгазів отримують за послуги 1-2% комісії. Зміст зонування щодо епідемії коронавірусу роз'яснює «Комсомольська правда» в Україні. Станом на 5 серпня у червоній зоні – Луцьк, Тернопіль, Кицманський район, Буковини. «Укрзалізниця» скасувала продаж квитків туди, і потяги прямують через ці станції без зупинки. У містах червоної зони буде дистанційне навчання. Планові хірургічні операції скасовують у містах червоної та помаранчевої зони. Також у помаранчевій зоні заборонено працювати хостелам, торгівельно-розважальним центрам, спортзалам та ресторанам вночі. Помаранчеві в Україні. Львів, Івано-Франківськ, низка районів Західної України. Ці обмеження уряд встановив до 31 серпня. Але зонування може змінюватись, якщо протягом 5 днів змінюються показники, встановлені Міністерством охорони здоров'я. Олена Астахова, факти ICTV.
Тварини у зоопарках дуже важко приносять спеку, тож у Черкасах для них розробили спеціальне охолоджувальне меню. Ведмедям морозиво із фруктами і кавуни, мавпочкам сливи, банани, персики та яблука. Заморожують фрукти і ягоди у льодові брили, у силіконових формах, разом із компотами або водою. У лід ховають навіть шматки м'яса. Для тварин таке меню просто райська насолода. Через високу температуру найбільше страждають пернаті. Для них облаштовують додаткові басейни і прохолодні схованки. Кавуни, яблука, груші, абрикоси. Зефір, абрикоси. Для того, щоб було солодке, морозиво ж все-таки. У тварин, зазвичай, вже почалося та з'являтися шерсть під шерстком, яка буде і взимку використовуватися для збалансування температури тіла. Для тварин ми використовуємо охолоджені продукти. Останні цифри коронавірусу в Україні, вони знову ростуть. За минулу добу 1318 нових хворих. Одужали 997 людей, 31 пацієнт помер.